Під проводом Центральної ради до відзначення річниці бою під Крутами буковинець Іван Микулинський презентував видання з важливими історичними фактами. Події Першої світової війни, Української революції 1917-1920 років залишили великий відбиток, і, звичайно, що багато учасників, які брали участь у цій боротьбі, залишили свої спогади. Автор саме цієї книги намагався десь об'єднати не тільки десь політичну складову, але також військову складову в одній книзі, продемонструвати перебіг політичних подій і далі хід військових дій. Зокрема, у книзі йдеться про український національно-визвольний рух на теренах Російської та Австро-Угорської імперії в добу революційних потрясінь. І хоча з того часу пройшло майже століття, аналогію до тих трагічних подій автор бачить і зараз. Якщо Центральна Рада боялася допускати до керівництва держави і армії, зокрема, розумних людей, і таке саме і зараз. Якщо у нас на Україні маса є розумних офіцерів, досвідчених, які зараз могли би ефективно керувати збройними силами, то чомусь їх не допускають. Виходить, що ми знову стаємо на ті ж граблі, якими стали у 17-му і 17-му році. І тому Іван Микулинський радить прочитати свою книгу усім посадовцям.